Добрий день! Сьогодні ми розглянемо класи Integer та String. Спочатку розглянемо клас Integer, який представляє собою огортку для цілих чисел. Ми розглянули, що таке класи, і, відповідно, розуміємо, що кожен клас може мати певні методи, і зараз давайте розглянемо деякі з них. Наприклад, клас Integer має такий метод, як parseInt. Це означає, що він буде перетворювати зі строки, він буде робити нам число. Давайте перейдемо в IDE. І, наприклад, у нас є string s дорівнює 50. В даному випадку це у нас строчка, це не є числом. І ми не можемо використовувати як число там і порівнювати його з числами. Для того, щоб перетворити, давайте створимо res, скажімо, дорівнює, і ось тут, скажімо, integer.parseInt, і тут нам треба в якості аргументу передати якусь строчку. В нашому випадку ми передаємо res. Тут вказуємо тип int.res, і після цього напишемо system.out.println res. Запускаємо. І бачимо, що це у нас число, яке ми можемо, в принципі, порівнювати з чим завгодно. Наприклад, if res більше 40, тоді system.out.println 1, else system.out.println 2. Давайте цей system.out.println перенесемо сюди, запускаємо. І бачимо, що у нас виявилось 50, тому що ми перетворили це на число. І у нас відпрацювала одиниця. Ось. Тобто 50 більше 40 – це правда. Відповідно, у нас відпрацьовує перший блок з кодом. І у нас виводиться одиниця. Можемо тут зробити, наприклад, 30. Запускаємо. І ми тут бачимо двійку, тому що ось ця умова нам дає false, тобто неправду. Також ми можемо зробити і навпаки дію. Тобто ми можемо з числа отримати його строчну репрезентацію. Давайте це приберемо. Скажімо, у нас є integer нам дорівнює 50. І тепер ми кажемо, що string res дорівнює integer, toString, і передаємо ось цей нам. Тепер виводимо system.out.println res. Запускаємо. І бачимо, що у нас виявилось 50, але в даному випадку це буде саме строка. Це в нас вже не буде якимсь числом. Також є різні методи, які вже відносяться саме до конкретного об'єкту. Тобто, якщо ми тут викликали через саме клас, це у нас статичні методи. І якщо ми перейдемо в реалізацію toString, для цього натискаємо Ctrl і лівою кнопкою миші натискаємо. Бачимо, що у нас тут public, static, повертається string, метод називається toString. І відповідно аргумент, що ми передаємо, параметр, що ми тут передаємо якесь i, яке є числом. Ось. Ну і відповідно, ось в цьому нам, да, в цьому об'єкті класу integer у нас є інші методи. Наприклад, нам, крапка, наприклад, byte value, double value, float value і так далі. Тепер розглянемо більш цікавий клас, який представляє собою строчку. Це у нас тип даних string. І тут у нас дуже різних методів, які ми можемо використовувати. Ось, наприклад, перший метод – це charAdd. Давайте розглянемо його. Спочатку створимо змінну, яку назвемо myString, наприклад. myString дорівнює нехай Валерію.
І за допомогою ось цього методу charAdd ми можемо отримати будь-який символ, який знаходиться у певній позиції. В результаті ми будемо отримувати char. Charres дорівнює mystring.charAdd. Бачимо, що ось тут в підказках у нас справа стоїть char. Тобто ми правильно вказали тип, який має бути у цієї змінної. charAdd. І нам кажуть, що нам потрібно передати індекс. Ну, давайте в якості індексу передамо або 0, або, наприклад, ну, давайте 1. 0, 1, тобто це у нас буде A. І після цього зробимо System.out.println res. Запускаємо. І бачимо, що ми отримали саме це значення. Також ми за допомогою цього методу можемо проітеруватись по нашій строчці і, наприклад, вивести все, що там є, посимвольно. Тобто в кожній новій строчці буде один символ з цієї строчки. Для цього скористаємось, наприклад, циклом for. For int i дорівнює 0, i менше, ніж myString. Але тут потрібно знати кількість елементів. Тобто, як ми працювали з масивами, тут так само. Порахуємо кількість елементів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто, у нас сім елементів. Ну, давайте пропишемось таким чином. До тих пір, поки і менше семи, і плюс-плюс, фігурні дужки. І тут пишемо System.out.println myString charAdd. Передаємо номер, тобто i. Все, запускаємо. І ось ми бачимо кожен символ в окремій строчці. Можемо вивести, наприклад, навпаки. Да? Почати, наприклад, з 6-го, сказати, що поки у нас більше або дорівнює 0, відповідно, ми будемо постійно значення i тепер зменшувати. І реалізація у нас залишається тою самою. Запускаємо. І бачимо, що у нас виявилось навпаки. Ось метод charAdd. Відповідно, тут ще слід зазначити, що у нас є також метод lens, який ми можемо використовувати для цих цілей. Наприклад, щоб не рахувати самостійно ми можемо вказати mystring.length мінус 1. Да? Тобто кількість елементів мінус 1, і ми отримаємо автоматично номер останнього символу. Ось цього, тобто 6. Реалізація залишається та сама. Запускаємо. І відповідно бачимо той самий результат. Ось ще один метод, який ми розглянули. Йдемо далі. Що тут у нас ще може бути корисного? Ну, наприклад, метод endsWith, тобто коли ми можемо подивитись, да, чи закінчується наша строчка на певне значення, да, на певну строчку також, яка йде всередині. І в результаті ми отримуємо boolean, який означає, що або у нас повертається true, і так воно є, що воно закінчується якраз з тим, що ми передали. Або ні, тобто false. Наприклад, скажімо так, System.out.println myString endsWith. І ось тут нам треба передати аргумент, да, ось цей суфікс. І тут передаємо, наприклад, rii. Запускаємо. І ми отримуємо true. Тому що в нашій строчці дійсно воно так і є. Також можемо там вказати, додати якесь n, запускаємо. І тепер у нас false, тому що у нас тут інша послідовність. Ось цей метод endsWith. Також можемо, наприклад, робити різні операції, там, переводити у верхній регістр, у нижній і так далі. Як це зробити? mystring.toLower. ToLower case. І, наприклад, продублюємо, і ось тут ми можемо сказати toLower.
Тут у нас туапер, тут у нас туловер. Запускаємо і бачимо відмінність, да, що у нас тут всі великі літери, тут у нас тепер всі маленькі. Також дуже корисний метод, він звучить як, він називається replace. Тобто ми можемо поміняти певні або символи, або якісь значення в нашій строчці на інші. Наприклад, нехай у нас буде string res1 дорівнює mystring.replace. І, наприклад, ми хочемо зробити replace по символах. Для цього передаємо, наприклад, i, да, те, що ми хочемо поміняти, і те, на що ми міняємо. Тобто тут у нас буде, наприклад, знак оклику. Ну, після цього зробимо System.out.println res1. Запускаємо. І бачимо, що він поміняв всі символи, які у нас були, які дорівнюють i. Також ми можемо зробити певну варіацію. У нас тут є replace first. І, відповідно, ми можемо замінити тільки перше входження. Але тут йде інша сигнатура цього методу. Під сигнатурою мається на увазі там, його ім'я, параметри і так далі. І, відповідно, тут він вже просить, щоб передали дві строчки. Тобто, в даному випадку ми передавали символи. Тепер ми їх представляємо у вигляді строчок. Поміняємо. І тепер запускаємо. І бачимо, що у нас відбувалася тільки одна заміна, да? Тобто перше i, яке воно зустріло. Ось. Друге i воно вже не чіпало. Так, це у нас метод replace. І ми можемо повернутися до звичайного replace, і тут, наприклад, передати певну послідовність. Наприклад, val ми там хочемо поміняти на щось інше. Наприклад, давайте задом наперед, ось таким чином зробимо. Запускаємо. І бачимо, що у нас відбулася заміна. Також хочу звернути вашу увагу, що ось цей метод replace, він у нас саме повертає значення, да, а не працює з тією самою строчкою. Тобто, якщо ми викликаємо, то ми отримуємо новий об'єкт, і він зберігається у нас у зміні res1. Відповідно, змін з myString ніяких не буде. Тобто ми можемо зробити System.out.println, тут передати myString і запустити. І ми побачимо, що у нас зміни тільки ось в res1, а myString значення ніяк не змінювалось. Також є дуже корисний метод, який називається split. Він допомагає вам розділити вашу послідовність, да, вашу строчку на окремі елементи по певному критерію. Ну, наприклад, у нас є строчка, яку ми називаємо names. Валерій, Андрій, Дарина. І, відповідно, ось тут ми можемо прописати наступне. names.split. І ось тут нам потрібно передати строчку, по якій ми будемо розділяти. Але зверніть увагу, що у нас повертається масив строчок. Тобто цей масив буде заповнений якраз ось цими іменами. Ну, якщо в якості ось цього regexpo ми передамо space. Split, передаємо space. І відповідно тут у нас буде, наприклад, string масив, names і, наприклад, r, array. Да? І після цього ми знову ж таки можемо ітеруватись. Да? For int i дорівнює 0, i менше, ніж names r, крапка length. Але тут не метод, тут це йде як поле, зверніть увагу. І тут ми пишемо i++, фігурні дужки, System.out.println і прописуємо names r
Тут передаємо індекс i. Запускаємо. І бачимо, що всі наші імена, вони виявились у нас в output. Далі ми з кожним цим іменем можемо працювати окремо. Наприклад, ось тут ми можемо створити окрему зміну, сказати string name дорівнює names r з індексом i. Після цього ми можемо сказати, що name дорівнює name. Наприклад, to upper. Ну і вивести, наприклад, ось цей name. Ось. І відповідно всі імена у нас виявились великими літерами. Також можемо порахувати кількість якогось імені. Наприклад, нехай у нас буде декілька імен, да? Декілька імен Валерій. Але ми можемо, наприклад, зробити деякі варіації, да? Ось таким чином. Тобто, з точки зору порівняння, да, тут у нас закодовані різні символи. Да? Якщо тут у нас одна послідовність, то код, наприклад, цього символу R, він інший в порівнянні з R там, маленькою. Ми, наприклад, наглядно можемо це подивитись. Наприклад, скажемо int, ну нехай a1 дорівнює names, або давайте скажімо ось так, r, продублюємо a2, і тут у нас буде r маленька. Ну і тепер виведемо system.out.println a1 і виводимо a2. І подивимось їх числові коди. Бачите, ці числові коди, вони відрізняються. І відповідно, якщо ми будемо порівнювати ось ці строчки, то вони будуть різними. Поміняємо тепер тип на string. Тобто A1 це буде у нас string. І тут у нас буде строчка, наприклад, Валерій ось так записана. І відповідно A2, string A2 дорівнює Валерій, але ось тут i, наприклад, буде велика. І якщо ми зробимо їх порівняння і виведемо результат, тобто, скажімо, a1 дорівнює a2, то відповідно ми отримуємо, тут навіть некоректно, тут треба використовувати метод equals для того, щоб порівнювати ось об'єкти такого типу. a1 equals, тобто однаковий з a2. Запускаємо. І отримаємо false, тому що тут символ у нас інший. І відповідно, можемо повернути тут i маленьку і запустити ще раз. І тепер у нас це буде true. Це я прибираю, повертаємось до нашого коду, розкоментували. І тепер що ми тут можемо зробити? Ми можемо привести... Спочатку треба розділити. Да? Ми розділили за допомогою методу split. Отримали ім'я, перевели у верхній регістр, вивели. Давайте виведемо ще раз. І бачимо, що тепер у нас список виглядає ось таким чином. Але тепер треба порахувати. Ну, давайте зробимо якусь зміну, яку називаємо int count. Дорівнює спочатку 0. Тепер перевіряємо, що якщо у нас в цій ітерації ми зустріли Валерій, то ми ось цей count збільшимо на одиницю. Якщо name дорівнює equals Валерій все великими, то відповідно count плюс-плюс. І ось тут можемо вивести, наприклад, кількість, да, тобто ось це значення count. Так, запускаємо і повинно вивести 3. Да? Якраз це ми і отримали. Так, відповідно, у нас є ще такий метод, як strip. Він допомагає нам очистити нашу строчку від певних непотрібних символів, спейсів. Да? Ось, наприклад, у нас два спейси,
потім йде вал, потім там ще декілька спейсів. І давайте змінимо назву цієї зміни на name. name.strip. І бачимо, що він повертає строчку. Тобто він змінює і повертає новий об'єкт. Ну, скажімо тоді, name дорівнює name.strip. І після цього робимо system.out.println, виводимо на. Запускаємо. І отримаємо вал без всяких там спейсів. Якщо закоментуємо і запустимо, то відповідно побачимо, що ось в даному випадку, да, ось ці спейси у нас тут вони є. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.